13 грудня 1893 року у селі Тростянець, що на Сумщині, народився Микола Григорович Фітільов. Істинно хвильовий. Сам хвилюється і нас усіх хвилює. Аскет і фанатик, вимогливий до себе і до інших. Ці слова Володимира Коряка стали своєрідним мотто до осмислення творчості і постаті Миколи Хвильового. Письменника, одного з найбільших європеїзаторів української культури початку ХХ століття, періоду розстріляного відродження. Один із перших редакторів журналу «Всесвіт», який виходить в січні 1925 року з ініціативи Миколи Хвильового. Тоді ж, в 25-му році, Микола Хвильовий розпочинає літературну дискусію. У своєму памфлеті про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян він окреслює перед українською культурою новий вимір. Вимір, у якому українська література повинна відштовхуватися від європейських тенденцій, іти до європейського простору Байрона, Гьоте, Дарвіна і багатьох інших митців, яких Микола Хвильовий читає в оригіналі іспанською, німецькою, англійською мовами. Згодом він говоритиме про те, що українська культура водночас повинна взяти чимало і зі Сходу, з країн Китаю, Японії, Кореї, з інших східних країн, які генерують новий життєдайний імпульс для світової культури. Так народжується ідея азіатського ренесансу. Ця концепція ніколи не була належним чином окреслена самим Миколою Хвильовим, але водночас вона є надзвичайно важливою для нього з огляду на те, що він визначає концепцію розвитку української культури в проекції «Геть від Москви, даєш психологічну Європу». Він відчував Європу як психологічну категорію. Відчував цей культурний простір не через дух рантьє, проти якого поставав сам Микола Хвильовий, а через дух пам'яті, пам'яті культури. Те, що відбувалося на початку ХХ століття на теренах України, і що спершу знаходило дуже позитивний відгук в серці письменника, згодом перетворюється на катастрофу. Візія Армагеддону, апокаліпсису, яку змальовує Микола Хвильовий і в своїх новелах «Я романтика», та й зрештою в повістях «Санаторійна зона», «Іван Іванович Вальшнепи». Він не бачив, подібно до Гоголя, як вийти з тієї кризи, яку переживає Україна пореволюційна. Революція завершується катастрофою. Чому ви не зробите з нас свого месію? Запитують члени ЧК, звертаючись до теософів у новелі «Я романтика». На жаль, цього зробити неможливо. Український простір в комуністичній ідеології приречений на знищення. Бо сама червона людина є людиною, яка продукує агресію. Агресію, яка пожирає себе, своїх синів, своє майбутнє. Хвильовий розумів це. І тому 13 травня 1933 року пострілом у скроню обриває своє життя. За що? За те, що були найщирішими комуністами. Він вірив в комуністичну ідеологію, і водночас одним із перших він зрозумів, що комуністична ідеологія породжує чудовиськ. Обережно, висока температура палання ідеєю, скаже Юрій Шевельов про Миколу Хвильового. Читаємо його тексти, пам'ятаючи про цей високий градус його художнього мислення.